У Новомосковську колишній місцевий депутат намагався звести рахунки із життям. Перед тим 36-річний чоловік зачинився у власній квартирі та влаштував вибух газу. За лічені секунди оселя ще й спалахнула. Пожежу загасили менше, ніж за годину, а з охопленого полум'ям помешкання рятувальники витягнули чоловіка. Він отримав опіки та зараз перебуває у відділенні реанімації. Стан тяжкий. У поліції кажуть, тільки-но пацієнт прийде до тями, йому буде оголошено про підозру за кількома статтями одразу. У поліції є інформація, що чоловік намагався покінчити життя самогубством. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за фактом спроби самогубства та вирішується ще додаткове відкриття кримінального провадження за статтею 194. Це навмисне знищення або пошкодження майна.